Представники громадських кременчуцьких організацій, які об'єднують у своїх лавах учасників бойових дій, у тому числі і учасників АТО, вчора провели прес-конференцію для місцевих журналістів. Керівники об'єднань розповіли про свою роботу упродовж року, що минає, та окреслили перспективи на рік майбутній. Представники 7 із 10 громадських організацій учасників бойових дій вирішили створити координаційний центр, який, за задумом його членів, покликаний допомогти у вирішенні нагальних проблем атошників. Головні завдання, які ставлять перед собою члени громадських організацій, що об'єднують учасників бойових дій, це допомогти військовим адаптуватися у мирному житті, вирішити їхні побутові та інші проблеми, працевлаштувати їх та не залишити на самоті. Ми йдемо к світу, тобто ми не участвуємо в різних політичних мероприятиях, ми не ложимося під політичні партії, ми працюємо тільки на соціальний захист людей, постраждавших во время АТО. І проблеми та важкі питання можна вирішити тільки спільними зусиллями, вважають члени громадських організацій, об'єднавшися та виконуючи роботу разом. Нікому ніколи не вірте, що не можна і не можна об'єднитися. Якщо ми навчимося знаходити спільний язик, от як зараз тут присутні, ми можемо зробити дуже багато хорошого як для своїх підопічних, або тих людей, які нам довіряють, так і взагалі для всього міста. Всіх добрих справ, зроблених членами громадських організацій, не злічити. Це і військово-патріотичне виховання молоді, і волонтерська діяльність, і соціальна адаптація атошників, і створення муніципальної поліції. Сила, енергія, порядочність, героїзм, той, який проявлявся учасниками АТО на фронті, ми можемо зараз використовувати для того, щоб охороняти комунальне імущество міста, охороняти взагалі імущество громади. А ще на базі територіального центру соціального обслуговування пенсіонерів Автозаводського району відкрили центр для реабілітації та адаптації учасників бойових дій, членів їх родин і тимчасово переміщених осіб. У ньому учасникам АТО та вимушеним переселенцям надають широкий спектр різних безкоштовних реабілітаційних і соціальних послуг. На обліку в центрі реабілітації перебуває 509 чоловік. Із них 231 учасник бойових действий и члены их семей, в том числе 18 семей погибших участников АТО, 278 внутренне перемещенных лиц. Одним словом, багато зроблено, але й багато роботи попереду. Та планів у керівників громадських організацій чимало, і вони впевнені – все вийде.